Новий турецький безпілотник з українським двигуном. Компанія Байкар Макіна відома в першу чергу завдяки безпілотному авіаційному комплексу Байрактар ТіБі-2», презентувала прототип нового бойового апарата: новий ударний дрон, оснащений реактивним двигуном АІ-322Ф, який розроблений на запорізькому держпідприємстві Івченко Прогрес. Очікується, що безпілотник зможе злітати і сідати на флагманський десантний корабель Туреччини, «Анадолу», який нині будується. При цьому Анадолу має стати легким авіаносцем або ж першим у світі матеріал. Ринським судном для бойових дронів повідомляють у компанії «Байкар Макіна. Назвали турецько-український авіаційний комплекс Кізілелма, що в перекладі означає червоне яблуко.